На Синарській горі росте зілля на мені. Христос іде до мені. Війшла свята матінка спочивати, свого синка виглядати. Ой, синку мій прилюбезний, снив мисі сон прицудевний, що тебе жидова й мила на ухрестручки розложили, на три древа розіп'єли, струнці кров цієї спустили і землицю приміщили. Сонце се змінило, місяць се змінив. Взяла свята причисла свого синка за білу руку, повела на утреннє, з утреннє на всеношне, з всеношного на службу Божу, на службі Божій золотий престіл, на тім престолі Ісус Христос лежить, на охрест руки держить. Прийшов святий Петро і Павло, а й ти, Боже наш, що ти тут ділаєш? Терпиш муки за увесь нарід та й за нас. Ай ти, Петр, ай ти, Павле, не лякайся мої муки. Узьми свою праву руку хрест, а у ліву палицю. Іди по світу, по цілим повіту. Накажи сліпого, німого, кривого, глухого, хто би тут ту молитву знав, аби тільки гріху мав. Ге на дереві листу, на синім морі піску. Царство доперте, пекло заперте, во віки віку. Амінь.